Всім привіт! Сьогодні розповім про медалі, випущені Сполученими Штатами Америки на підтримку України у 2022 році. Під час війни України з російським окупантом США допомагає Україні як зброєю, так і гуманітарною допомогою. Навіть випуском номізматичної продукції долучаються кошти для підтримки України. Під час повномасштабної війни Білим домом вже було випущено декілька пам'ятних медалей. Вартість кожної з них 100 доларів. Першою була випущена медаль на честь президента України Володимира Зеленського за його особисту честь і хоробрість у захисті України під час вторгнення Росії. 100% доходу від продажу цієї медалі передається до Червоного Хреста для допомоги українцям. З однієї сторони медалі в центрі зображення президента України. Вгорі напівколом напис: світ згуртувався за Україну. Нижче на тлі кола з кольорами Прапора України напис Президент Володимир Зеленський, ліворуч прапор НАТО, а праворуч прапор США, внизу Герб України і напис Герой війни. З іншої сторони, в центрі зображена мапа України на тлі чорного кола напис Російське вторгнення в Україну та дата 24 лютого 2022 року і квітка соняшника як символ Незламної України. На тлі синього кола написи Мене здамося, і українці борються, щоб зберегти свою країну. Другою вийшла медаль, присвячена зверненню президента Володимира Зеленського до Конгресу США 7 березня 2022 року. У стилі Черчилля через Zoom Зеленський викликав захоплення законодавців обох партій. 100% доходу від продажу цієї медалі також передається Червоному Хресту для допомоги Україні. З однієї сторони медалі профілі президентів Зеленського і Байдена на тлі прапорів США та України і напис Ми єдині. Вгорі напис Президент Джозеф Р. Байден, внизу президент Володимир Зеленський, ліворуч герб США, праворуч України. З іншої сторони, в центрі зображення фрагменту виступу Зеленського перед Конгресом по колу напис Лідер світу, лідер миру. Вища напис мужність українців. По боках від напису Квітки соняшників. Ліворуч зображення жовто-блакитного птаха, а праворуч жовто-блакитна стрічка. Нижче зображена емблема Конгресу США та емблема НАТО. І напис Президент Володимир Зеленський, звернення до Конгресу 16 березня 2022 року. Третьою пам'ятною медаллю була медаль, присвячена першим леді Джил Байден та Олені Зеленській. Які зустрічались 8 травня 2022 року. 20% від продажу медалей спрямовані на потреби українським жінкам і дітям. З однієї сторони медалі зображені перші леді і напис Перші леді Свободи. Вгорі і внизу зображені квітки соняшника. На чорному тлі напівколом напис Перша леді Джил Байден, перша леді Олена Зеленська. І дата і місце зустрічі 8 травня 2022 року, Ужгород, Україна. З іншої сторони, медалі в центрі напис: День Матері, дуже важливий і символічний день. Український народ відчуває любов і підтримку в такий важливий день. Дякую за цей мужній вчинок. Молітися за мир. Це слова Олени Зеленської. На тлі напису Герб США та України. Навколо напису зображені квіти. Внизу стилізований жовто-блакитний птах, вгорі напис Надія. Четверта медаль, присвячена Україні, вийшла на пам'ять про потоплений російський воєнний корабель. З однієї сторони медалі в центрі зображений підбитий крейсер Москва, на тлі якого українські військові, вгорі напис Москва російський військовий корабель. і Внизу напис Мантра українського опору 24 лютого 2022, острів Зміїний. З іншої сторони, в центрі зображений остров Зміїний, вгорі напис Остров Зміїний, Чорне море, внизу напис з координатами острова, і напис Битва за свободу морських шляхів нижче герб України. А по колу напис Цей острів, як і вся наша територія, є українською землею, і ми будемо її захищати всією силою, президент Зеленський. 20% доходу від продажу цієї медалі передається на підтримку українських дітей і жінок. П'ятою вийшла медаль, присвячена візиту спікера США Ненсі Пелосі до України, Тайваню, Південної Кореї та Японії. З однієї сторони в центрі зображено фото Пелосі та Зеленського під час вручення їй ордену княгині Ольги. На тлі чорного кола напис Делегація Конгресу в столиці Києві. На тлі синього кола напис Прихильність американців до України. Внизу Герби України та Америки і напис 1 травня 2022. З іншої сторони, в центрі мапа Азії з країнами, які відвітала Ненсі Пелосі під час цієї подорожі та їх герби: Японія, Сінгапур, Тайвань, Малайзія і Південна Корея. На тлі Червоного кола напис: Делегація Конгресу на чолі зі спікером Палати представників Ненсі Пелосі в Азію 1 серпня 2022 року. 50% від продажу цієї медалі передається в благодійний фонд України. Шостою вийшла медаль з назвою 2022 з Різдвом від Білого Дому та Свято Хрещення в Україні. З однієї сторони, медалі зображений президент Зеленський з дружиною, вгорі напис Президент Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська. Нижче напис: Христос народився, Славімо Його! Під фото напис Щасливого Різдва, нижче елемент різ'яної прикраси, і по боках стилізовані колоси пшениці. Внизу напис Свято Богоявлення. З іншої сторони, в центрі фото президента Джозефа Байдена з дружиною в стилізованому вінку з ягід та зірок, вгорі напис Президент Джозеф Р. Байден та перша леді Джил Байден. Під фото напис щасливого Різдва з Білого дому 2022. 50% доходу від продажу передається на підтримку України. На честь Різдва ще було випущено дві ялинкові прикраси. Одна з такими ж зображеннями, як і медаль, а інша з однієї сторони має зображення Білого дому в орнаменті з Ягід і Зірок. А з другої сторони фото Софії Київської в обрамленні золотих колосів пшениці і різдвяний дзвіночок внизу. 15% від продажу цих прикрас передається українським вдовам війни та сиротам, які потребують допомоги. Ось така нумізматична продукція випускалась від Білого Дому впродовж 2022 року. Напишіть, чи хотіли б ви собі такі придбати, чи, можливо, вже хтось купував подібні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.